Вітаю, друзі! Погодьтесь, всі ми маємо бажання мати хоча б деяку впевненість у своєму майбутньому. Ми хочемо розуміти, яким чином планувати своє життя та вибудовувати свої дії. Ми дивимось безліч різноманітних прогнозів, аби знати, що робити вже завтра. А методів прогнозування та аналітики безліч, і кожен може обрати комфортний саме для себе. Особисто я обираю симбіоз різних інструментів, а одним із них є прогнозування за допомогою системи Таро. Одразу ж наголошу, це не прописування життя чи 100% передбачення, це наголос на тих точках, на які нам з вами потрібно звернути свою увагу, аби ефективно планувати своє життя. І сьогодні люб'язно згодилась нам допомогти прогностик пані Ірина. Пані Ірино, я дуже рада з вами вітатися. Дякую вам за те, що ви погодилися прогнозувати для наших телеглядачів у нашій програмі. Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі. Сьогодні ми з вами за допомогою карт Таро спробуємо зазирнути та спрогнозувати наше майбутнє на найближчі 3 дні. Таро – це чудовий інструмент, який може завжди попередити або дати нам якусь підсказку про певні події в усіх сферах нашого життя. Тоді я пропоную розпочинати. Тож, на що нам очікувати, які енергії ви бачите на завтрашній день, 12 липня? Я перемішую карти і дістаю по одній карті на найближчі 3 дні. Отже, вівторок, 12 липня, середа, 13 липня та четвер, 14 липня. Подивимося карту на вівторок. У нас тут карта зірка, це старший аркан. Сама по собі дуже гарна карта, яка розповідає нам про гарні події, які відбуваються десь далеко, які ми можемо лише спостерігати на віддаленні. Можемо взяти допоміжну карту, дізнатись, про що саме ці події. У нас тут також старший аркан Маг. Це про якісь маніпуляції, а можливо про якогось чоловіка, який щось десь далеко робить, щось таке яскраве. Можливо, ви дізнаєтесь якісь новини про певних людей, про певні події, які відбуваються невіддалені від вас. Тепер поглянемо, що саме віщує карта середи, 13 липня. У нас тут трійка пентаклів, і на самій карті у нас чоловік за роботою. Ця карта нам рекомендує зосередитись на роботі, перемістити всю свою увагу на повсякденні справи та більше часу приділяти саме заробітку. Дістанемо допоміжну карту. І в нас випадає карта сили, це старший аркан, і цей аркан ще більше акцентує увагу саме на заглиблення в роботу і необхідності докласти якомога більше зусиль. Цей день буде просто ідеальним для всіх видів праці. І остання на сьогодні карта на 14 липня. У нас тут шістка мечів. Це карта завершення одного етапу і переміщення на новий. Якщо розглядати її в буденному житті, то це початок чогось нового, або переїзд, або якась гарна подорож. Візьмемо допоміжну карту і знову старший аркан. У нас колесниця. Це дійсно початок чогось нового. Це сполучення карт дуже добре віщує про те, що гарний етап для подорожей, для переміщень, переїздів. І в цей день карти рекомендують займатися саме цими справами. Також можна просто здійснити якусь гарну прогулянку.
Ось такий невеличкий прогноз нам дали карти Таро на найближчі 3 дні. Було дуже приємно поспілкуватися з вами, Маргарита. Всім глядачам дякую за увагу. Всього вам найкращого. До побачення. Пані Ірино, я дуже дякую вам за цей прогноз. Дякую вам, що ви приділили свій час. Впевнена, що ви доєднаєтесь до нас іще раз. І ми запишемо рекомендації стосовно того, як же ж планувати своє життя і на подальший час. Дякую вам іще раз. Приємно було з вами побачитися сьогодні. А вам, друзі, я щиро дякую за перегляд. Побачимось!